У дитячому садочку номер 56 Боровичок, що в мікрорайоні Озерна, встановили останній запланований пристрій вимірювання якості повітря. Завідуюча Наталя Гринник каже, інформація про стан повітря буде корисна для жителів мікрорайону, адже поруч знаходиться кілька підприємств. Дуже були приємно здивовані те, що наш заклад вибрали для встановлення пристрою, який показує якість повітря. Це якби цікава і корисна інформація з тим, що ми діяльність дітям організовуємо практично на вулиці. І в ранкові години, це якби тепліша пора року, і в день, і також в вечірні години, коли вже дітей роздаємо батькам. Налаштування пристрою займає до 40 хвилин. Необхідні дві вимоги – безперебійне живлення електромережі та мережі інтернет. Далі пристрої працюватимуть в автоматичному режимі, розповідає волонтер Хмельницького енергетичного кластеру Ярослав Шаманський. Спочатку встановити, після цього підняти до електроенергії, після цього піднятися до точки доступу, яку створює сам прилад. Після цього просто банально налаштувати. Ну, підняти до мережі, виставити координати, адресу, назву, запам'ятати ID. 8 приладів встановили в різних місцях Хмельницького. У центрі – мікрорайонах Виставка, Озерна, Південно-Західні, Іракове, Гречане, Ружичне, Лезневе. За словами Степана Кушніра, цієї кількості недостатньо для точного моніторингу якості повітря у місті. Ми старалися охопити усі райони міста Хмельницького, тому робили це на базі шкіл, тому що школи є всюди, да, садочки і комунальні установи. Чим більше цих точок, тим детальніше ми розуміємо, чим ми дихаємо. Я думаю, що декілька сот пристроїв подібних достатньо буде, щоб дійсно дати об'єктивну оцінку тому, чи є проблема з повітрям у місті Хмельницькому в розрізі усіх вулиць. На реалізацію проєкту витратили до 50 тисяч гривень, додає Степан Кушнір. В рамках громадських ініціатив ми отримали, управління екології отримало фінансування в розмірі 38 тисяч гривень, на які, власне, ми закупили 8 приладів. І в подальшому там трошечки більше 10 тисяч рахуйте. Це співфінансування, яке ми вклали своєю працею, закупівлею додаткових елементів. Інформацію про стан повітря в Хмельницькому та в Україні можна дізнатися на сайті EcoCity. З 10 грудня усі встановлені пристрої в обласному центрі запрацюють, запевняє Степан Кушнір. Якість повітря – це так само, як якість води, яку ми п'ємо, якість їжі, яку ми вживаємо. Це типові речі, які ми маємо контролювати і розуміти. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.